11 листопада Мукачево відзначає День покровителя міста Святого Мартина. Своїм захисником місцеві жителі обрали його ще в часи середньовіччя. Єпископ Мартин Турський в першу чергу вчив чуйності та співчуття. Мартин Турський жив в VI столітті на території Галії, хоча родом був з провінції Панонія. З дитинства його готували до військової служби, адже він був нащадком римської військової династії. Його захоплення християнством батько не взяв до уваги, і хлопець все ж таки пішов до війська, де дослужився до високого чину. Тим не менше, своє покликання він віднайшов якраз в релігії. На більшості зображень самого святого ми бачимо легенду про його навернення, коли загін на чолі святим Мартін, тоді ще не святим Мартіном, повертався на базу розміщення. Ми побачили жебрака, який замерзав на землі, всі пройшли, лише Мартін зупинився, відрізав шматок плаща і вкрив ним жебрака. У вісні після цього йому з'явився Христос, якого ангели вкривали шматком того самого плаща, і Мартін зрозумів, що він має покинути службу імператору і перейти на службу Богу. Цікаво, що за пошкодження майна в римській армії було передбачене покарання, але Мартина це не зупинило. Варто додати, що за життя його дуже цінували за відданість справі і чесність. Коли він зрозумів, що хоче служити Богу, він чесно прийшов і зізнався своєму командиру, що я хочу покинути військову службу. Той сказав, що не можна, у нас битва з германцями. Тоді є відомо також з життєпису Мартіна епізод. Коли він сказав, добре, давайте так, я піду в бій без обладунку, без зброї, лише з одним Христом і вірою в серці. Якщо я переживу битву, ви мене відпустите. Гадаєте, що сталося? Битви не відбулося. Через 2 місяці командир Мартина відпустив, і той невдовзі почав проповідувати. Власне, з цим заняттям пов'язана цікава легенда стосовно Мартина та гусей, яких вважають символом свята. Будучи ранньохристиянським проповідником, проповідував зазвичай не в кам'яних храмах, а в полях. І от, кажуть, були частими сценами, коли Мартин нагнітав. Хотів сказати щось важливе, набігали гуси, починали клекотати. Тоді Мартин зупинявся і говорив, що Господь любить усіх своїх створінь, однак цих гусей він любить лише в запеченому вигляді. Ще одним символом Дня Святого Мартина є ліхтарики. Щороку урочисту ходу сотнями вогників можна спостерігати й на вулицях Мукачева. Традиція бере свій початок з 16 століття з північної Німеччини і пов'язана з іншим Мартином – Лютером. Цей ліхтарик в руках дітей з вогником, із вирізаним Мартином чи гусаком, він символізує теплий промінчик світла і доброти в осінню холодну ніч, який дає людям надію на чудову м'яку зиму і обов'язковий прихід весни в майбутньому. В центральній частині Мукачева в березні 2019 року встановили пам'ятник Мартину Турському. Ще одне нагадування про діяльність цього святого. Святий Мартин то людям допомагав, бідним, подарки дарував, коротше говоря. Він був дуже справедливий. На походу десь. Зато такий організувався праздник, і пам'ятник йому поставили, щоб, допустимо, були прикладом для всього людства. Він є покровитель Мукачева, сам він є святий. В Мукачеві є храм. Я знаю, є традиція запікати гусей. І на сам кінець, чому обрали покровителем Мукачева саме святого Мартина, невідомо. Але є здогадки. Скоріше за все, що Мартін сам по собі був дуже популярним персонажем, оскільки, судіть самі, Мартін успішний військовий, який добровільно став проповідником і, відповідно, дослужився до високих чинів там, ставши єпископом турським. І, на відміну від більшості ранньохристиянських святих, його не забили камнями, не спалили, не скинули на пожертву звірям, не зідрали з нього шкіру, а він помер своєю смертю. Мартин – один з найулюбленіших святих у загальноєвропейській культурі. До речі, його пам'ять відзначають і в православній традиції, щоправда, 13 лютого.